До Львова Євгенія їхала за кермом 7 годин. З коліс відразу до школи, де у першому класі навчається її донька Єва. Зараз я йду перший раз в перший клас до своєї дитини. Звичайно, що хвилююсь. Просто всі мами 1 вересня ведуть дітей до школи, ну я якби відео бачила. Ну, напевно, зараз розплачуся. Це відео із Дня знань. Євгенія передивлялася безліч разів. На ньому Єва у рожевій сукні уперше йде до школи. Тоді військова була на передовій. Після піврічної розлуки жінка хоче зробити дитині сюрприз. Клас Єви у актовій залі. Там бавляться у гру. Дівчинка не здогадується, що матуся вже йде коридором і за якусь мить буде її обіймати. Коли Євгенія заходить у залу, діти її не помічають. Лише Єва повертається. Гарний сюрприз. Так. Вчителі Євгенію так просто не відпускають. Просять поговорити з дітьми. Дуже важливо бути дружніми. Ви дружні? Так. Тому що на фронті, якщо твій друг потребує допомоги, ти йому завжди приходиш на допомогу. Так само ви тут маєте вчитися бути дружніми, допомагати один одному і ніколи не сваритися. Розумієте? Це наша найбільша перевага серед над росіянами. Після заняття в коридорі школи Євгенія зав'язує шнурівки на кросовках Єви. Такого простого буденного піклування дуже бракувало обом. А так не туго? Мені вони дуже болить. А там стілочка є в тебе? Нема, здається. І мені так було неочікувано, що мама так прийде собі погуляти по школі. Я думала, що спочатку це прийшов якийсь військовий просто поговорити зі мною від мами, а потім я побачила, що це мама. Я так тебе не впізнала. Мені було страшно, тому що в мене дуже впав зір, і я зрозуміла, що я не впізнаю свою доньку. Вони всі маленькі, всі однакові, і я пам'ятаю, що в неї біле волосся, і дивлюся, що всіх біле волосся. Так як я її не вдягала, і я не пам'ятаю, яка в неї зачіска, то мені було і важко знайти. Євгенія – кадрова військова із вислугою у 27 років, підполковник. На передову поїхала у лютому цього року у складі зведеної тактичної групи «Адам». Мене розривало. Я хотіла бути з дітьми, як будь-яка мама, тим більше бути не йде в школу, і хотіла захищати батьківщину. Тобто безпосередньо взяти участь, долучитись до перемоги. У мене прям був вибух емоцій, коли вона поїхала. Я прям не знала, що їй сказати, коли вона виїжджала. Не знала. Я хотіла, щоб вона швидше повернулася вже. Поки Євгенія воювала, Єву та її старших сестру та брата доглядав батько. Із матір'ю діти спілкувалися телефоном та по відеозв'язку. Єва дуже чекала на зустріч та готувала сюрприз. Готувалась дуже. Я швидко просила діда, щоб він мені дав мою 1000. І я швидко з мамою пішла на спа-процедуру. Я їй це обіцяла, що я піду з нею на спа-процедуру, коли вона приїде. Щоб вона розслабилась після війни. Не так, як там на війні. Ні помитися не можеш, коли хочеш. Ні зуби почистити, коли хочеш, не можеш. Ні то вночі викликають на роботу. Приїзд Євгенії став сюрпризом і для вчительки Єви. І я бачила такі, знаєте, ті приємні емоції, коли вона зраділа і побачила свою маму. Ну, для мене, як для вчителя, знаєте, коли ваша дитина, моя зірочка одна з класу, коли вона розцвітає, обнімає, має ту можливість обняти свою маму. Це є приємно. Попереду у Євгенії та її дітей багато щасливих митей разом. Найперше, що військова зробить, піде з Євою вибирати їй іграшку. Але я дуже за мамою сумувала. Я мрію про те, щоб ми з мамою були довше, щоб мама не їхала більше на війну. Вікторія Балицька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».